У режимі онлайн нині обласним центром курсує 438 автобусів, тролейбусів і маршруток. Так нині працює сервіс стеження за рухом громадського транспорту на сайті Дозор Сіті. Хмельничанка Катерина Прокопець розповідає, збираючись на роботу, стежила за маршруткою номер 25. Їхній інтервал руху там 10-15 хвилин, якщо я не помиляюся. Але я так дивлюся, що тільки один на маршруті. От зараз, на даний момент, є два, але всі в одну сторону. У міській раді пояснюють, наразі на маршрутах 25 і 25А працюють тимчасові перевізники. Таких у Хмельницькому 12. Конкурс з визначення перевізників на цих маршрутах відбудеться 23 березня. Відстежуватися мають маршрути, на які відбулися конкурси, це передбачено умовами договору. На ці тимчасові маршрути перекидаються машини з інших маршрутів, поки вони там не працюють, поки вони не потрібні. Відповідно, коли вже на тому етапі, коли вже буде проведено конкурси, будуть під 25-й маршрут прописані конкретні транспортні засоби, тоді вже буде все працювати чітко. Перевізник Олександр Мішин витратив на встановлення GPS-трекерів понад 160 тисяч гривень. Однак технічні проблеми ще є. З нашої вини трошки є, з вини компанії «Дозор», яка взялась, в більшості є вина компанії «Дозор». Те, що вона не показує об'єктивну реальну картину в режимі онлайн, те, що як рухаються транспортні засоби. Але це все ми сьогодні для того збиралися, щоб попрацювати ці додатково. Економічної вигоди для нас немає, це просто додатковий додаток і додаткова економічна нагрузка, але це для пасажирів повинно бути зручно. Сервіс «Дозор» нині працює у 14 містах України, зокрема й у 6 обласних центрах. Найшвидше за 3 місяці запровадили систему стеження в Ужгороді, каже представник компанії «Дозор Україна» Андрій Умінський. Сьогодні презентували у міській раді перші результати. Система не зараховуючи, зараховує певні моменти. Наприклад, там зараз вже не можна, наприклад, не доїжджати до останньої там зупинки, там і розвертатись, тому що система не порахує той маршрут. Тобто йдуть певні пояснення. Керівник міського управління транспорту та зв'язку Сергій Шепорев розповідає, наразі у Хмельницькому немає транспортних засобів, котрі постійно працюють на одному маршруті. Ми писали технічне завдання до підприємства «Дозор», яке обслуговує нас саме GPS-навігація, щодо підшиття трекерів до маршруту, тобто до того маршруту, на який він виїжджає як резервний або як виїжджає на заміну. Ці питання, думаю, найближчим часом вони відрегулюються. Доопрацювати систему в «Дозор Сіті» обіцяють впродовж місяця. Ірина Аріон, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.